складає гарячий раз. Зараз передаємо слово знову молодь. Ілля, будь ласка, до мікрофону. Мова України! По-перше, я хочу сказати дякую всім тим, хто сюди прийшов, не дивлячись на страшний мороз. Дякую вам всім за усім. Я хочу спитати вас, навіщо ми тут? Ми тут для того, щоб підтримувати демократію. Для того, щоб боротися за нашу з вами свободу.